4 детальки, ти різеш залишки відчитувати. Поняв? Серега, дай мені косику з шурупів, будь ласка. Так! Да. Алло, доброго дня. Доброго. Це пані Надія. Так. Да. Телефоную до вас, бо побачив по телебаченню сюжет. Я сподіваюся, що після перемоги ми матимемо можливість зробити вам кухню цю безкоштовно. Ще ж немає квартири, ще немає нічого. Я живу зараз у брата, я дуже буду вдячна. І для мене стало дуже символічно тим, що попри те, що будинок повністю практично був знищений, а шафа залишилася висіти. Я зрозумів, що людина втратила абсолютно все. Це буде витяжка. Витяжка закрита, і я тут поставила, буде скло. Ага. Ну, ця квартира може бути там абсолютно різного планування по бажанню замовника. Якби в неї була ось така гарна от велика кухня-студія, то ми б її 100% зробили з острівцем, тому що за ним дуже зручно працювати. Ось приблизно такого характеру кухню хоче пані Надія. Вона сказала, що вона хоче сучасну кухню. Це досить прості лаконічні плоскі, скажімо так, фасади з стільницею і за гашпіаль пластику. Відповідно, зручні шухляди будуть на цій кухні. Воювати, мабуть, що не кожен може, тримаючи автомат в руках. Разом ми можемо прийти до перемоги великими швидкими кроками з найменшими втратами для України.